Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Петрушенко Вікторія Вікторівна, я професор, завідувачка кафедри ендоскопічної та серцево-судинної хірургії Вінницького національного медичного університету імені Пирогова. До вашої уваги хотілося б представити наше дослідження, в якому ми вивчали ефективність фармакотерапії Тріо у пацієнтів із хронічною недостатністю нижніх кінцівок 2 Б 3 ступеню. На наш погляд, дослідження вийшло дуже цікаве. Чому? У дослідженні використовувалася трійка препаратів. Це багатокомпонентний ізоосмолярний розчин з пентоксифеліном, багатокомпонентний гіперосмолярний розчин із натрієм лактатом та L-аргініна гідрохлорид. Було досліджено 25 пацієнтів у дослідній групі та 20 у групі порівняння, в якій не використовувався перший препарат. Ми отримали ефективність, ми отримали зниження больового порогу та чутливості. Запрошуємо вас прослухати нашу доповідь. Дякую. Вельмишановні колеги, тема сьогоднішньої доповіді – це переопераційне знеболення, його особливості в різних сферах хірургії і травматології. Сьогодні переопераційне знеболення є важливим розділом, від якого залежить і частота побічних ефектів, і ступінь задоволення хворих з урахуванням створення комфорту в післяопераційному періоді і передумов для ранньої активізації. Останнім часом багато говорять про те, що нема єдиної системи знеболення, яка була б підхожа до всіх сфер хірургії. Тому на сьогодні найбільш активно відвідуваний сайт, саме повний, це робота групи Prospect 3W PostOP.org, в якому поєднали зусилля хірурги і анестезіологи задля того, щоб представити і хірургічні, і анестезіологічні позиції в контексті зменшення післяопераційного болю і оптимізації і усунення його. Важливим є також питання профілактики хронічного болю. Тому диференційоване управління післяопераційним болем на сьогодні – в залежності від сфери хірургії, є дуже важливою передумовою для адекватного управління больовим синдромом. Останнім часом з'явилися доказові рекомендації щодо ведення пацієнтів у післяопераційному періоді з больовим синдромом. Найбільш повна з них – це рекомендація Американського об'єднання болю за 2016 рік, яка визначила 32 позиції, на основі яких сьогодні проводиться лікування післяопераційного болю. Дуже важливим є те, що на сьогодні в нас базові препарати для лікування болю – це нестероїдні препарати і внутрішньовенний парацетамол. Саме довенна форма швидко починає діяти. Це інфолган, який ми можемо використовувати як базовий препарат і який несе в собі найбільші переваги щодо контролю запальної відповіді і зменшення больового синдрому. І це знижує дозування опіоїдів і їх побічні ефекти. На сьогодні важливим також є те, що ми в своїх дослідженнях мали змогу оцінити біль за анімонітором. Показали, що використання до операції за 30 хвилин довенного інфолгану 1000 мг перед операціями може знизити навіть дозу інтраопераційного фентанілу, і це не зменшує ефективність інтраопераційного знеболення. Більш того, є особливості інервації черевної порожнини, що робить знеболення в цій сфері якісно відмінним від інших розділів, наприклад, знеболення в травматології та ортопедії, де в основі є
глибини м'язової і суглобовий біль. Особливості іннервації органів черевної порожнини вказують на те, що окрім сегментарної інервації, яку можна закрити регіональною анестезією великою нейроаксіальною, є також гетеросегментарна інервація, яка потребує особливих підходів для усунення. Дуже велика роль регіональної анестезії на сьогодні є, особливо щодо периферичних і технік. Вони повертаються з часів методу тугого повзучого інфільтрату за Вішневським. Ці методи якось залишалися осторонь. Це є передопераційна фільтрація по місту розрізу, орошення черевної порожнини, периферичні техніки, регіональні блоки, які на сьогодні виконуються за допомогою бопівокаїну, лонгокаїну. І це дає можливість варіювати дозування від 0,5 до 0,25, навіть 0,125% лонгокаїну, який використовується для знеболення після операції і знеболення гострого болю в інших розділах, наприклад, в акушерстві. На сьогодні особливий розділ – це онкологічна хірургія, коли ми можемо використовувати регіональні техніки у всіх клінічних їх проявах. І декілька слів хочу сказати щодо хронічного післяопераційного болю. В 11-му перевиданні міжнародної класифікації хвороб він матиме окремо нозологічну форму. Ефективний контроль гострого болю є найбільш довершена стратегія попередження хронічного болю, що може стати одвічним супутником пацієнта. Отже, на сьогодні раціоналізація переопераційного знеболення має в основі доказову базу. І виходячи з доказових принципів, використовуючи периферичні інфільтраційні техніки, комбінація їх з внутрішньовенним парацетамолом, інфолганом дозволяє забезпечувати повноцінне бактеріовневе знеболення, створюючи передумови для ранньої реабілітації хворих. Дякую. Мене звати Генрі Келіт, я з Копенгагену. Раніше я був абдомінальним хірургом, виконував різні процедури. Більше ніж 25 років тому ми з колегами подумали про те, чому пацієнт знову опиняється в лікарні після операції. І провели відповідне дослідження, щоб опрацювати концепцію покращеного, прискореного одужання, відновлення після операції. І за останні 25 років ця концепція набула величезної популярності у світі. Є класичне об'єднання ЕРОС, є міжнародні організації, є також локальні, національні об'єднання. І у Південній Африці, і у Китаї, і у США, і у країнах Європи. Отже, величезна увага приділяється на сьогодні тим результатам, тим напрацюванням, які з'явилися по результатах вжитку такого підходу. Про це я більш детально розповім в своїй доповіді, розповім усе те, що є позитивним і що є проблемним посякдень в плані покращення ситуації з урахуванням факторів одужання, відновлення, про це піде мова. Фалештинський Ярослав Петрович, завідувач кафедри хірургії та проктології Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупика. Моя доповідь – оптимізація вибору відкритої та лапароскопічної алопластики при післяопераційних вентральних грижах буде присвячена саме критеріям вибору способу лапароскопічної або відкритої алопластики. Ці критерії ґрунтуються при малих, середніх та великих післяопераційних грижах саме на
розмірах дефекту, ширині діастазу прямих м'язів живота. Що стосується гігантських післяопераційних грижь, то критеріями вибору є моніторинг внутрішньочеревного тиску, який вимірюється під час операції, і саме ці критерії будуть слугувати оптимальному вибору способу алопластики. Доброго дня, шановні колеги. Я хочу представити вашій увазі доповідь на тему особливості хірургічного лікування защемлених післяопераційних вентральних грижь гігантських та великих розмірів. Ця тема є дуже актуальною, тому що є свої особливості, які потрібно враховувати при лікуванні таких грижь. Фелештинський Ярослав Петрович, завідувач кафедри хірургії та проктології Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупика. Доповіді сьогоднішні на конгресі будуть присвячені сучасним методикам лікування післяопераційних вентральних грижь. Зокрема, перша доповідь присвячена оптимальному вибору способу відкритої або лапароскопічної герніопластики при післяопераційних грижах. І друга доповідь присвячена ускладненням як загальним, так і місцевим рановим ускладненням після алопластики, післяопераційних гриж. Зокрема, будуть розглянуті питання лікування ускладнень, в тому числі профілактики післяопераційних ускладнень після алопластики вентральних гриж. Я завідувач кафедри анестезіології і реаніматології Медичного університету Молдови. Я директор клініки на 100 реанімаційних ліжок Республіканської лікарні, 8 реанімаційних відділень плюс відділення анестезіології. Ця робота присвячена поліорганній дисфункції. Ми займаємося сепсисом і тяжкими ускладненнями сепсису. На даному етапі наша клініка приймає хворих на ковід з тяжкою формою, з ускладненою формою. Усі пацієнти з ОРД-синдромами, з різними формами шоку, токсичного, інфекційного, септичного шоку. От в цілому, чим займається наша клініка. Ми гарно провели дослідження реосорбілакту при неоскладненому сепсисі і при перитоніті. І зараз продовжуємо вивчати реосорбілакт при ускладненнях сепсису. Добрий день, шановні колеги. Дякую вам за запрошення взяти участь у цьому конгресі. Мене звати Сільвія Агоп. Я лікар-акушер-гінеколог, доцент кафедри акушерства і гінекології Державного медичного інституту імені Ніколая Костюміціано, місто Кишинев, Республіка Молдова. Я радий поділитися досвідом у дослідженні реостат-перитоніт в нашому центрі. Брали участь 117 пацієнтів, з них 90
гінекологічні, 27 хірургічні. Я працюю 17 років у гнійній гінекології. Ми включали пацієнтів з ендометритом, гнойним сальпінгітом, сальпінгсом, перфорація після вискоблювання і пельвоперитоніт. Із гнійної хірургії 99% були пацієнти з ускладненим апендицитом. Препарат реосоробілак, на мою думку, як попередні дані результатів свідчать, є гарним. Не було жодних серйозних побічних ефектів, не було серйозних алергічних реакцій помічено. Пацієнтки набагато швидше клінічно одужували, спадала температура, була нормалізація по крові, спадали лейкоцити. Дякую за увагу.